На Бердянському фронті район населеного пункту Старомайорське урожайне. От ви бачите, вже йде зміни на мапі Дівстейт є ось ці заштриховані території щодо просування противника. Ворог об'єктивно контролює Старомайорський з півдня і заходу. Ну вже майже повністю все село Старомайорське зайняте і контрольоване противником. А тут об'єктивно дуже складна ситуація. Окупанти тиснуть безупину, і це справді пекельно. Тут uh, підрозділ булава. наприклад насамперед, в півішники це окрема президентська бригада, показує нам, як uh, якраз здається, це у Старомайорському танки заїжджають до міста. А можливо, навіть на ворожайному Ну це не суть важливо. Суть важливо того, що uh, на бордянському напрямку ці атаки вони йдуть без упину. Вчора я про них розповідав. Uh, зрештою, зараз ви це можете бачити і у вигляді атаки, і у вигляді змін на мапі. Діпстейт, uh, ось всі ці танки ворожі прибуваються. Ну як всі uh, переважна. Кількість танків, які атакують, і бронетехніки ворожі вони прибиваються Але звісно, що за рахунок концентрації великих сил, от реально великих сил, тому що пауза із постачанням американських озброєнь дала росіянам можливість зібрати ці всі сили і не бути знищеними в тилу нашими військами. І зараз ось все це доробло, яке збиралося кілька місяців, воно суне по різних фронтах, по бердянському. Прошу дуже, по Мар'їнському напрямку. Бійці 79 десантно штурмової бригади, чергову атаку, таку із залученням ворожої бронетехніки і танків відбили в районі Новомихайлівки. Ось вони відео від 70 Дев'ятки ознайомлютися товариство із е, ними е, власне це знищення двох танків та шести бронемашин, які так і залишилися на полі бою після ворожої атаки. А ще наші десантники Миколаївські ставрійської бригади. Вона отримала 79 та бригада за рахунок того, що вона воює на цьому на цій ділянці. Фронту вже дуже давно отримала це відзнаку і назву Таврійської, е, так от понад 80 окупантів були відправлені на той світ в ході таких атак в районі Новомихайлівки Тим я ще повернуся до е, Бердянського напрямку. Ще раз Старомайорське, фактично, що захоплене противником е, заходу висоти є Старомайорського Ну поблизу Старомайорського на околицях е, ці висоти контролюються. Ну це дуже далеко, так зайшов. Так е, поближче, поближче ми відправимо ці. Точки, отже, ці висоти контролюються противником. Ну я не дуже точно ставлю ці геомітки, так але висоти на заході контролюються противником. Відповідно, є можливість ураження старомайорського з півдня по єдиній дорозі, яка заходить до села. Вони і на мотоциклах, і на. Будь-яких можливих на цьому, що їздить, всюди вривалися, закріплювалися, власне, це закріплення зараз. От і візуалізується цим просуванням противника на Старомайорському напрямку. Е, в Новомихайці та сама історія. Ну Новомихай вже давно зайнята зараз, бої тривають на підступах до Парасковіївки е, Головне питання: щоб не підпускати окупантів, тому що якщо їх запустили кудись. Майже з гарантією вони продовжують своє просування. Що ми, власне, спостерігаємо так само і на е, напрямку Красногорівки? Важко зараз, які б тут контратакувальні дії не були, були чутки про них, які б тут контратакувальні дії не були. Е, Красногорівку е, ну, потроху-потроху окупант просувається і, на жаль, ми її втрачаємо. А чим важлива Красногорівка, я нагадаю. Тим, що за нею, по суті, що пряма дорога до Курахівки, до Курахова, до Олександрополя. Такий собі оперативний простір через Красногорівку тримається і Невельське на Авдіївському напрямку. А так, по суті, ось ця вся діра вона відійде, буде втрачена, по суті, що противник зможе по ній просунутися далі до наступних рубежів нашої оборони. Знову ж таки, мій певний такий прогноз, якщо хочете. Змушені ми будемо рано чи пізно відійти на другу лінію оборони по рубежах Курахове. В ідеалі очеретине, але очеретини вже зараз окуповане. На жаль, і це велика проблема в нас на цьому напрямку. Ось на такі рубежі, потроху фронт може відкотитися у перспективі, тому що ворог потроху-потроху просувається. Головна задача його максимально знищувати на напрямках цих просувань.